Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити реберця, і потім спочатку я їх буду відварювати в мультиварці, а потім я буду їх запікати в духовці. Дивіться, реберця я порізала ось на такі невеличкі кусочки. Ось так воно в мене порізано по 2-3 реберця. І я їх вчора з вечора поперчила і посолила. Тепер сьогодні я їх буду ставити в мультиварку на 20 хвилин, щоб вони були до готовності, щоб вони були готові. Після цього будемо запікати в духовці для утворення доброго смаку, для гарного вигляду і для того, щоб приємно було їх їсти. Ось така моя теорія. І дивіться, тепер я ті всі реберця буду ставити в мультиварку. Зараз я їх всіх сюди викладу. Тепер пів-літри води заливаю. Закриваю кришкою і включаю на 20 хвилин. Собі починає, воно собі вже там вона сама все наставляє, скільки йому треба для підготовки, скільки для самого процесу. Це вже все робить мультиварка. Я вже тут нічого не участвую і нічого тут не роблю. Тим часом, поки м'яско буде готуватися тут, зробимо таку помазку зверху по реберцях. Зараз я все підготую, я вам покажу. Тепер, що нам потрібно для помазки по реберцях. Я взяла 2 чайних ложки томатної пасти, 2 чайних ложки кетчупу і все це змішала ось тут. Тепер буду додавати соєвий соус. Соєвого соусу приблизно 2 столових ложки. Так, тут в мене було 5 зубчиків чеснику. Я їх пропустила через чеснокодавку. І теж всі сюди. Паприку теж так чайну ложку добру з горкою. Сухий чесник, чайну ложку. Італійські трави. Пів чайної ложки. І розмарин. Теж отак пів чайної ложки. І все це гарно вимішуємо. У нас утворюється така паста, густа паста. І тепер, як наші реберці будуть готові, ми цією пастою будемо зверху їх отак помазувати щіточкою. А цю помазку попробуйте на смак. Якщо вона вам на смак вже добра, вона має бути така чуть-чуть солонувата, щоб, якщо покриємо реберця, щоб вони мали смак хороший. Попробуйте на смак. Якщо чогось там не вистачає, то ви собі додавте. Так, щоб до вашого смаку все смакувало. Тоді буде все добре. Так, тепер м'яско моє готове, я його вже відкрила. І переставляю його на бритванку. І зараз будемо зверху мастити нашою помазкою. О, і тепер ось так змазуємо щіточкою наше м'яско. Запах такий, боже, обалденний. Духовку я розігріваю на 200 градусів. Пасти не жалійте, накладайте її добре. Так, щоб воно покрило все м'ясо. Я ще до м'яска хочу додати таку молоду, свіжу картопельку. От дивіться, у мене тут приблизно 6 чи 7 картоплин таких невеличких. Я їх порізала на менші кусочки. Тепер я їх буду солити, перчити. І буду додавати куркуму. Куркума дає такий гарненький, жовтенький колір. Ви то знаєте. От я хочу цього добитися результату. І тепер це все добре вимішати треба. І я картопельку поставлю в фритюрницю, поки наше м'яско буде в духовці, запікалося, то фритюрниця спече картопельку. Я люблю фритюрниці, можна і в духовку поставити. Але я люблю фритюрниці. І ми до м'яска будемо мати ще й картопельку. Потрошки. Картопельки не треба багато, але по пару кусочків можна. Так, все готово. Іду ставлю в фритюрницю. Ось так моє м'яско попеклося. Дивіться, якого воно кольору, гарненького.
Запах стоїть обалденний від нього на всю хату. І зараз будемо його сюди перекладати і будемо смакувати. А випікалося 35 хвилин. Ось так виглядає моє м'яско з картопелькою, з огірочком і з помідорчиком. О, дивіться, яка це краса. Так, зараз будемо смакувати, але я хочу вам сказати, кому сподобалось моє відео. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нові відео. І до наступних цікавих і смачних відео. Па-па!